Зінаїда Рубан-Задольська разом із сестрами вже майже місяць щодня приходять в свою вигорівшу квартиру в будинку на Адміральській, 32, аби звільнити її від сміття. На квартиру на другому поверсі частково обвалився третій. Тут було десь 1,5 метри. Оце штукатурка, пісок, грязь, все. От. Дом хочуть відновлювати. І нам сказали, що треба його очистити. І оце ми самі очищали. Чи понаходили? З 20-го це случилось, а з 23-го це ми і кожен день ми це їстимо лопатами, все і у вікна. Зінаїда Рубан-Задольська розповідає, це будинок її дитинства. Тут з 1966 року жили із батьками та 5 сестрами. Потім залишились жити втрьох. Говорить, організовували збори мешканців будинку, де вирішили, що докладатимуть зусиль, аби відновити будинок. Усі сусіди, усі тільки за. Тільки ніяких зносин, нічого. Тут же третій під'їзд, все нормально, і перший під'їзд. Четвертий його знесло, а у нас оце пожежа була. Незалежного експерта ми наймемо, заключення буде, це все можна зробити. Техобстеження пошкодженого будинку мають право замовити як співвласники будинку, так і орган місцевого самоврядування, в даному випадку – департамент житлово-комунального господарства, говорить начальниця управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради Олена Туова. Технічне обстеження дасть змогу сказати, чи можливо зберегти будинок, чи він підпадає під третю категорію, а саме знесення. Наразі це друга категорія, об'єкт вже занесений в реєстр РПЗН, в реєстр пошкодженого майна вже занесений акт, є висновок. Всі особи, які подали інформаційне повідомлення щодо пошкодження свого майна, вони мають можливості ознайомитися з цим висновком в своїй в дії. Скоріше за все, четвертий під'їзд – це демонтаж, тому що ми розуміємо, там фактично нічого не залишилось, на жаль. По другому під'їзду це можливе відновлення, в тому числі технічне обстеження нам покаже, яким чином відновлювати, що потрібно демонтувати, що відновити, що запроєктувати. Тобто це вже будуть подальші дії в процесі, коли ми отримаємо цей результат технічного обстеження. Будівельне сміття, що накопичується біля будинку, приберуть силами комунальних підприємств, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник. Інших звернень до нас не було, але якщо воно потрібно і будуть відповідні звернення, то будемо шукати можливість силами комунальних підприємств це зробити, допомогти в цьому. Мешканці будинку можуть стати учасниками урядової програми з компенсації грошей за зруйноване житло, яка вступає в дію з 15 серпня, говорить заступник міського голови Віталій Луков. Даний будинок визначений теж одним таких з пріоритетних, оскільки він не підпадає, ми вже бачимо візуально, що він навряд не підпадає відновленню. Його потрібно відбудовувати наново. Тому, можливо, навіть люди отримують компенсацію і самі підбудують цей будинок свій разом. Можливо, вони куплять, вони мають право купити за так званий сертифікат житловий, тобто це кошти, які призначені тільки для придбання житла. Після отримання результатів технічного обстеження, а це може відбутись наприкінці серпня або на початку вересня, говорить Артем Сапожник, розглянуть першочергові заходи, аби тимчасово закрити будинок та зберегти все, що там залишилось. Потім розроблятимуть проєктно-кошторисну документацію для відбудови, якщо це буде можливо. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.